Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий бюджетний EDC-ніж від компанії Fox Knives, який називається Sparrow, тобто горобець. Ножик цей відноситься до підрозділу Fox Edge, виробничі потужності якого знаходяться в КНР. Новинка приїхала відразу в 4 різних виконаннях, які відрізняються кольором та матеріалом накладки руків'я, а також фінішною обробкою усіх металевих частин. Ніж має клинок оригінальної форми з яскраво вираженим фальшлезом, з упором під великий палець, а також з глибокою виборкою на обуху для силового різу. Відкривається ніж з допомогою фігурного отвору в клинку. Робиться це як великим пальцем, так і середнім. В принципі, відкрити його можна з будь-якого положення, якщо маєте достатньо навичок. Також цей ножик можна відкривати як фронт-фліпер. Це частина обуху, яка виходить за зовнішній контур руків'я, вона якби нам на це натякає. Клинки цих ножів виготовлені з високовуглецевої сталі 9CR18, яка по суті є аналогом популярної сталі 440C або 95H18, якщо вам це про щось каже. Сталь добре тримає заточку, гартується до твердості 57-59 одиниць за шкалою Rockwell, при цьому адекватно точиться та має високу ступінь стійкості до корозії. Фінішна обробка цих клинків, в залежності від варіації ножа, може бути піскоструй білого кольору або Black Stone Wash. При цьому обробляється однаковим чином всі металеві частини ножа. Всі ці ножі мають осьовий підшипник, замок типу Liner Lock, а також масивний сталевий бекспейсер з досить великим тімлячним отвором овальної форми, через який запросто можна продіти складений двічі паракорд або якийсь інший шнур. Також всі ці ножики мають досить зручної конфігурації сталеву гнуту кліпсу, яка, на жаль, не переставляється на якусь іншу сторону. Вона обладнана в положенні Tip Up для правші. Матеріалом накладки руків'я в дешевших версіях цього ножа слугує анодований алюміній. В трошки дорожчих версіях тут буде текстурований склотекстиліт G10. Також відрізняється від всіх інших версія з накладкою кольору олива, тому що тут руків'я повністю перфороване і дещо полегшене відносно всіх інших моделей. До речі, про масу. Всі ці ножики важать близько 100 грамів, на відміну від оливкової версії, яка дещо легша і маса сягає 90 грамів. Довжина клинка тут 80 мм, товщина клинка 2 мм, загальна довжина виробу 190 мм. За свої гроші ніж однозначно цікавий. В першу чергу, як дешевий EDC-ножик, тобто повсякденний ножик для міського носіння та використання в умовах міста. При тому, що хазяїн такого ножа, скоріш за все, буде його навантажувати на повну і жодним чином його не жаліти. Тут досить достойна тверда залізяка на клинку. Ножик компактний, легенький, ергономічний, відкривається легко однією рукою. І в цілому я вважаю за той скромний прайс, який за нього просить компанія Fox, своїх поціновувачів він досить швидко знайде. На цьому, мабуть, і все. Такий був наш огляд на новинку Fox Edge Sparrow. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!